І до спортивних новин. Сумські дзюдоїсти впевнено підкорюють Європу. Три студенти Сумського державного університету взяли золото, срібло та бронзу на чемпіонаті з єдиноборств серед студентів Combat Games, що відбувся у столиці Хорватії в Загребі. Так Артем Хомула у ваговій категорії до 73 кілограмів подолав француза Олександра Рубіано. Спочатку лідирував, однак потім поступився ще одному французькому дзюдоїсту наш Кирил Самотух у вазі до 60 кілограмів. А ось серед дівчат вміло обійшла британку сумчанка Анастасія Антіпіна.